Жити у суцільній тиші. Сьогоденний життєвий ритм не дає нам можливості навіть уявити, як це. Однак серед нас є люди, які не чують від народження. Вони успішно асимілювалися в суспільство і живуть майже звичним для нас життям. Останній тиждень вересня у світі присвячений людям з вадами слуху. Наразі у Мукачеві діє відділення Всеукраїнського товариства глухих. Організація вона проводить і танцювальні кружки. Різні праздники, мероприяти, бо там є заводи УПП-1 для глухих, це мужське, і УПП-2 для жінок, вони там шиють, і у тих там є. І також допомагають, виділяють допомогу. Я в основному переводи з ними роблю. Це в основному ходжу. Куди кому щось потрібно. Мукачівське товариство глухих складається з 331 особи з 4 громад Закарпаття – Свалявської, Виноградівської, Мукачівської та Берегівської. Це люди різного віку, статі та соціального стану. Єдиний спосіб спілкування для них – сурдомова. Не дивлячись на це, вони так само працюють, мандрують і закохуються. Я щойно повернулася з-за кордону. І в Україні мені краще. До того була в Німеччині. Там змушували вчити німецьку мову. І не брали на роботу, поки не зроблю цього. А без роботи дуже важко. Україна тоді спокій. Хоча й подорожувати було цікаво. Пан Василь глухий від народження. Чоловік живе звичайним життям. Знайшов роботу, має дружину та дорослого сина, що живе за кордоном. Я працюю в таксі. Замовлення надходять на телефон, тож працювати можу, незважаючи на відсутність слуху. Останнім часом замовлень не так багато, але люди пишуть, тож я їду. Жити буває складно. В усьому доводиться покладатися на сурдоперекладача. Навіть для комунальних платежів кожного місяця викликаю сурдоперекладача. А це пані Тетяна. Жінка нещодавно знайшла кохання. Обранець так само із товариства глухих. У Мукачеві добре. Я з Тячівського району. Приїхала сюди до чоловіка нещодавно. З ними познайомилися у Фейсбуці. Спілкувалися відеозв'язком. Тут мені все дуже любиться. Все добре. Цього тижня в усіх куточках світу особливу увагу приділили глухим людям. У Берегові людям з вадами слуху благодійники надали гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування.